коледж технологій, бізнесу та права Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки запрошує випускників 9 та 11 класів, а також їх батьків на День відкритих дверей, що відбудеться 20 грудня 2015 року о 12 годині в актовій залі коледжу за адресою місто Луцьк, проспект Волі, 51. Під час зустрічі ви зможете ознайомитись з правилами прийому до коледжу та умовами навчання за спеціальностями: право, фінанси, банківська справа та страхування, облік і оподаткування, підприємництво, торгівля та біржова діяльність, готельно-ресторанна справа, харчові технології. Випускників 9 класів запрошуємо на курси з підготовки до вступу. Телефон приймальної комісії 29 20 72.